Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі традиційна щотижнева програма «Тайм-аут». Ми розповідаємо про спортивні події, що відбувалися протягом минулого тижня. Тож сьогодні говоритимемо про наступне. В Бурштині відбувся суперкубок області з футболу. Також в Івано-Франківську вже зіграли суперкубок серед дитячо-юнацьких команд до 18 років. А на Богородчанщині закінчився чемпіонат світу серед діаспорних команд. Власне, про це і не тільки говоритимемо в сьогоднішній програмі. І розпочинаємо з наступної теми. У Бурштині відбувся матч розіграшу Суперкубка Івано-Франківської області з футболу сезону 2016-17 років. Зустрічалися чемпіон області футбольний клуб «Карпати» з міста Коломиї та володар Кубка області футбольний клуб «Оскар» з села Підгір'я Богородчанського району. Долю суперкубкового протистояння вирішив єдиний гол, тож про це наш наступний відеоматеріал. Досить несподівано місцем проведення матчу за суперкубок області обрали не один зі стадіонів в обласному центрі, а бурштинський «Енергетик». Цим матчем фактично закрили футбольний сезон 2016-17 років. Як і прогнозувалося, матч між принциповими суперниками видався безкомпромісним і бойовим. Карпати мали мотив взяти реванш в «Оскара» за поразку у фіналі минулорічного розіграшу Кубка області. Уже з перших хвилин зустрічі на полі точилася запекла боротьба на кожному клаптику поля. А численні вболівальники невпинно підганяли свої команди вперед. Проте в першому таймі жодна з команд не змогла відзнайти ключі до воріт суперника. А долю матчу вирішив єдиний гол, який гравці «Оскара» забили в другій 45-й хвилинці. На 62-й хвилині матчу нападник номінальних господарів Ігор Цимбалістий вдало зіграв на добиванні. Після пропущеного гола коломияни кинули всі сили, щоб відігратися, але бажаного не досягнули. Фінальний свисток арбітра зафіксував мінімальну перемогу футболістів «Оскара» 1-0. Гравці команд-учасниць фіналу відзначені відповідно срібними та золотими медалями. Наступна сторінка нашої програми присвячена волейболу, який набирає все більшої популярності серед прикарпатців. Зокрема, українська волейбольна жіноча збірна перемогла Іспанію в першому матчі Євроліги. Рахунок зустрічі 3-1 на користь нашої команди. Збірна України продовжує свою переможну ходу в волейбольній Євролізі. Дебютантки цього турніру провели вже сьомий свій матч. На Україну вже наступної неділі чекав матч відповідь в Іспанії. До речі, зустріч відбулася в Івано-Франківську і зібрала численницьку вболівальницьку аудиторію. Глядачі обласного телебачення Галичина мали можливість переглянути матчову зустріч у прямому ефірі. В іншому ж півфіналі збірна Фінляндії зробила вагому заявку на фінал, перегравши на виїзді команду Словаччини з рахунком 2-3. За підсумками двох матчів одна команда потрапляє в півфінал. Що потрібно для нашої команди, щоб ми пройшли? Ми можемо навіть програти з рахунком 2-3. Якщо, не дай Бог, іспанці візьмуть реванш 3-0 чи 3-1, тоді зразу ж після гри через 5 хвилин на цьому ж майданчику буде гратися золотий сет до 15 очок. Це вже така лотерея, пенальті такі волейбольні. Але я не думаю, не хочеться вірити, що обійдеться. Ми ж іспанок обігрували півроку тому в такій же серії плей-офф за вихід на фінал чемпіонату Європи. У напруженому півфінальному матчі відповіді збірна команда України хоч і поступилася на виїзді команді Іспанії з рахунком 2-3, проте все ж вийшла у фінал Євроліги. Після Іспанії українська дружина вирушає до Скандинавії, де 5 липня проведе свій перший фінальний поєдинок проти команди Суомі. А 9 липня на рідному майданчику Івано-Франківську підопічні Гарія Гіазарова спробують доформити те, що зробила наша чоловіча збірна – виграти жіночу Євролігу. А спорткомплекс Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу планують оновити та створити тут умови для проведення легкоатлетичних змагань міжнародного рівня. Реконструкцію здійснять спільним коштом університету та облдержадміністрації. Про це під час виїзної робочої наради повідомив Олег Гончарук. Про плани та часові рамки – далі у сюжеті. Спорткомплекс університету нафти і газу – єдиний в області, який відповідає нормативам олімпійських споруд, каже Євстахій Крижанівський. Проте час робить свою справу, і він давно потребує оновлення. Ремонт бігових доріжок планували вже років 10. Сьогодні, додає ректор університету, завдяки спільним зусиллям з обласною владою, плани починають втілюватися у реальність. Сьогодні робиться реальний практичний крок. Ми сьогодні започатковуємо, і у вересні ми вже будемо мати ось тут
в першому варіанті виконання бігову доріжку, яка буде безпечна, якій можна буде проводити тренування і змагання. Фахівцями розроблена покрокова інструкція відновлення бігових доріжок та реконструкції інших частин спортивного комплексу. Про це йшлося сьогодні під час виїзної зустрічі голови обласної державної адміністрації Олега Гончарука з ректором Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу на території спортивної споруди. Ми в цьому році за допомогою працівників, студентів університету буде зняти покриття, буде влаштована основа під майбутнє покриття поліуретан. І ми будемо мати можливість, крім бігових дорожок, відновити сектори для штовхання ядра, для стрибків, висоту, довжину. Тобто ми будемо мати можливість на території даного комплексу проводити повноцінні легкоатлетичні змагання. В 2018 році тут буде не соромно приймати і міжнародні змагання, впевнений голова Івано-Франківської ОДА. Згідно угоди між університетом та облдержадміністрацією, коли реконструкція спорткомплексу завершиться, він буде відкритим для всіх спортивних товариств області. І ще одні амбіційні плани щодо спортивної інфраструктури краю. Наприкінці серпня у Коломиї розпочнуть будівництво басейну, заявив міський голова Ігор Слюзар. Водноспортивний комплекс зведуть на співочому полі, попередньо його кошторис 140 мільйонів гривень. Левову частку отримали з державного бюджету. Цьому посприяли й народні депутати з Прикарпаття, зокрема коломиянин Андрій Іванчук. Це наймасштабніший соціальний проект в Україні, який фінансує держбюджет, наголошує міський голова. Прогнозовано триватиме будівництво водноспортивного комплексу 2 роки, і про це наш наступний відеоматеріал від наших коломийських колег. Будівництво водоспортивного комплексу у Коломиї на сьогодні – це наймасштабніший соціальний проєкт у всій Україні, який фінансують з державного бюджету, каже міський голова Ігор Слюзар. Для втілення проєкту в життя потрібно, за попередніми даними, 140 мільйонів гривень. Ці кошти направили саме на цей об'єкт за сприяння народних депутатів з міжфракційного об'єднання «Прикарпаття», каже міський голова. Однак проект виконають за умови співфінансування з місцевого бюджету. 10% від загальної суми повинно виділити місто. На цей рік майже 5 мільйонів уже передбачено, ділиться Ігор Слюзар. З Державного фонду регіонального розвитку дуже великий ресурс нам дали на басейн. Будівництво басейну і вже затверджено Кабінетом міністрів. Цей об'єкт будівництва водоспортивного комплексу в місті Коломиї і виділено 29 мільйонів 900 тисяч на цей рік на будівництво. Загальна площа території для водоспортивного комплексу – 1,25 гектара. Обрали для басейну інше місце, аніж планували. Нагадаємо, попередньо говорили про парк Шевченка. Сьогодні затверджена територія співочого поля, власне, де колись і був басейн. Змінили площадку, хоча дуже хотілося б почати розвивати територію, але видатки на енергозабезпечення цієї будівлі в цьому районі настільки великі, що вигідніше було поставити на співочому полі. У новому водоспортивному комплексі буде 3 басейни. 25-метровий на 6 доріжок, басейн просто неба та невеличкий басейн для плавання на байдарках. Також тут будуть зали для боротьби і боксу, тренажерний зал, універсальний ігровий зал з трибунами для глядачів. У плані передбачено і тенісні корти та конференц-зал. Боротьба, зал боротьби, зал боксу. Це над басейном, то скляні стіни на 2-му поверсі, де спортзал. Тут є бігова доріжка майже 200 метрів. Цього року вже виділили з держбюджету майже 30 мільйонів гривень. Будуватимуть комплекс у 2 черги. Спочатку працюватимуть над серцем комплексу басейнами, а вже далі візьмуться до тренажерних залів та інших спортивних і побутових приміщень. Розпочнуть закладати фундамент вже незабаром, наприкінці серпня. Триватиме будівництво близько 2 років. Тим часом у селі Семенівка Гроденківського району болівальники після матчу напали на місцеву журналістку Любов Левінську та побили суддю. У футбольному поєдинку за 3-е місце змагалися команди сіл Стрільче та Семенівки. Місцеві журналісти нарікають на те, що районна федерація футболу дозволяє грати на стадіоні, на якому, цитую, замість роздягалень – магазин із пивом. Крім цього, журналіст Гроденківської газети «Край», коли знімала на відео те, що відбувалося, зокрема штовханину на полі, почула свою адресу погрози від місцевих болівальників. Закінчився матч тим, що, власне, після гри арбітру розбили обличчя, він написав заяву поліцію та знімає побої. Далі без коментарів.
29 червня на Івано-Франківському стадіоні «Наука» відбувся матч за суперкубок дитячо-юнацької футбольної ліги області сезону 2016-17 роки між Карпатами Зброшнього Сади та футбольним клубом «Бурштин». Кращими командами чемпіонату першої ліги та першості другої ліги змагань дитячо-юнацької футбольної ліги Івано-Франківської області серед футболістів вікової категорії U18. Сама гра виявилася по-справжньому кубкова та напружена, адже в двобої зійшлися одні з найсильніших команд обласної дитячо-юнацької футбольної ліги. Футболісти розпочали матч з натхненням, демонструючи змістовний видовищний футбол та величезну працездатність. Після завершення фінального поєдинку відбулася урочиста церемонія нагородження команд-учасників матчу за суперкубок дитячо-юнацької футбольної ліги, в якій взяли участь перший віце-президент, виконавчий директор Микола Васильків, головний спеціаліст Сергій Ташник та заступник директора Івано-Франківський комбінат хлібопродуктів Ольга Кабан. Відзначили організатори змагань індивідуальним призом і кращого гравця фінального матчу Миколу Ясінського з Народного футбольного клубу «Бурштин». До речі, матч за суперкубок дитячо-юнацької футбольної ліги пройшов на високому організаційному рівні і, що найголовніше, приніс масу захоплюючих емоцій юним футболістам. Дитячо-юнацька футбольна ліга цілий рік працювала над тим, щоб проводити системні змагання. Ми вважаємо, що нам це вдалося. Сезон, в принципі, ми починали з нуля, тому що команда тільки, клуб створився в нас 10 серпня 2016 року. Тому, в принципі, школа була, школа енергетика, ми виступали цими дітьми 99-2000 роком з ДЮФЛ України. В першій лізі. Тепер вони зразу, ми створили клуб, ми перейшли вони в цей клуб. В принципі, сезон склався удачно, ми не програли ні одної гри до 25-го туру. От, забили 100 чимось голів, в принципі, ну, але це є друга ліга. Ми хочемо працювати на перспективу і хочемо грати в першій лізі області, от, щоб діти росли і рівень їх ріс. Фінальний матч склався для нас, в принципі, удачно. Ну, Карпати Брошнів теж дуже хороша команда. Вони на протязі всього матчу вони домінували. Ми десь вибрали таку тактику від оборони більше на контратаках, тому що знали, що в них є хороші виконавці, які можуть і грати, які тримають м'яч, які не б'ють куди попало м'ячі. Ну, і ми їх так і зіграли, що нам вдалося реалізувати два моменти і виграли. Завершився шостий світовий чемпіонат з футболу серед українських діаспорних команд. Фінальна гра, урочисте нагородження команд та вручення кубка переможця чемпіонату відбулося на Надвірнянському стадіоні «Нафтовик». Хто ж став переможцем? Про це наш наступний відеоматеріал. Фінальна гра шостого світового чемпіонату з футболу серед українських діаспорних команд. Змагаються дві найсильніші збірні – українців з Іспанії та Румунії. Перший тайм не приніс ні одного забитого у ворота м'яча. А ось другий став щедрим для команди з Іспанії, яка показала високий рівень підготовки, адже суперник був гідним. Пригадаємо, команда з Румунії два рази ставала переможцем цього чемпіонату. Рахунок фінальної гри цього року – 3-0 на користь команди з Іспанії. Як завжди, після фінального матчу – нагородження учасникам команд, вручення пам'ятних медалей, кубків за третє і друге місця та кубка переможця турніру. Вперше Іспанія стала чемпіонами. Ми зібрались, ми дали гідний бій, і коли ми приїхали сюди, я перед входом на стадіон сказав, ми маємо тут взяти перше місце. Це звичайні люди, це не є ще діаспора, як це є в Канаді, як це є в Америці. Це ще поки що трудові мігранти, заробітчани, які фактично за 15 років свого перебування в Іспанії створили біля 30 громадських організацій, біля 50 церковних приходів, 10 недільних шкіл і провели 3 чемпіонати Іспанії з українських команд. Фінальна гра була чистою, майже професійною і напруженою, стверджує Ігор Бокій, голова оргкомітету чемпіонату, арбітр матчу. Гра дуже добра, арбітри набігались, рефері насвистілись,
Звичайно, дуже серйозна перевага українців Іспанії над віковою, можна так сказати, командою українців з Румунії. Але добра погода, добрі емоції, добра атмосфера на трибунах, і ви чули, як вітали всіх учасників. Світові чемпіонати з футболу серед українських діаспорних команд кожного разу несуть новий імпульс в ствердженні позитивного іміджу України на міжнародній арені. Ми все зробили для того, щоб цей чемпіонат відбувся. І нам сьогодні, як ніколи, потрібно перемог. Перемог на східних рубежах, щоб було мирне, перемог на спортивних аренах. І саме основне, будемо все робити, щоб чемпіонати світу по футболу серед української діаспори проходив надалі на Прикарпатті. Закриття 6-го світового чемпіонату серед українських діаспорних команд вже звично відбулося урочисто і піднесено. Остання гра була, видно, що була чемпіонська гра, така напружена, люди отримали масу задоволення. Я вболівав з першого дня за іспанську збірну, за українців з Іспанії. Хоча були там деякі моменти, я десь за них вболював. В той час, коли фаворитами були українці з Молдавії, були українці з Об'єднаної Європи, німці, австрійці. Я вболював за Іспанію, вони про це знають. Близько 200 учасників цьогорічного чемпіонату з 11 країн Європи вже здружилися, обговорили нові плани і можливості для участі в наступних турнірах. Можливо, тут народилися нові ініціативи та ідеї і інших заходів, які зближують українців. І на завершення наступна інформація. 30 червня відбулося жеребкування першого попереднього етапу Кубка України з футболу. На цьому етапі участь беруть володарі фіналіст аматорського Кубка України – 22 команди другої ліги і 2 команди першої ліги. Прикарпаття на виїзді побореться за вихід у наступний етап Кубку з білоцерківським арсеналом «Київщина». Всі матчі, до речі, відбудуться 9 липня. Команди, які зазначені у переліку першими, гратимуть вдома. До речі, також затверджений календар матчу Прикарпаття у наступному сезоні серед команд другої ліги. У першому турі івано-франківці прийматимуть «Агробізнес» з Волочиська. Матч відбудеться на стадіоні «Рух» 15 липня. На сьогодні це вся інформація. Вам, шановні глядачі, дякуємо, що були разом з нами. Побачимося наступного разу. До зустрічі!